Ситуація на Донбасі залишається стабільно напруженою. Терористи в зоні АТО режиму тиші не дотримують. В окремих районах не припиняються їхні провокації. Найнеспокійніша ситуація біля Дебальцевого, у Донецькому аеропорту та біля міста Щастя. Зокрема, у Донецьку напередодні внаслідок обстрілів поранено двох місцевих жителів. Зруйновано кілька житлових будинків. Подробиці знають наші кореспонденти. Бойовики відкривають вогонь регулярно, наче за годинником. Після того, як самопроголошений лідер ДНР Захарченко оголосив зі свого боку режим тиші, терористи не тільки не відтягнули свою артилерію від Донецького аеропорту, але й не припинили обстріли. От вони там всі внизу сепаратисти сидять. Так нам лучше уйдіть і спрячтесь. Да смішно. Вчора з утра позвонили, сказали, що об'єднано перемир'я на два дні. И участились обстрелы. Минометы, грады, артиллерия. За ночь прилетело 4 залпа градов. Перемирия немає. Вони по нам постійно стріляють. Останній раз ми вчора йшли від танкістів по дорозі і буквально в метрах 5 від нас лягали міни. Ну, скоріш за все, 82-го, то що не чутно було свисту. То 120-ка летить. Тільки потім зривається, десь 2 секунди є. А ця і зразу зірвалася. Напередодні в день поновилися бої в районі Литовища. Бойовики почали стрілянину з великокаліберної зброї. Згідно з режимом припинення вогню, тільки після їхньої атаки українські військові змогли дати відсіч. У тому числі по одній з вишок шахт Донецька. Там перебував ворожий коригувальник вогню. Тут поблизу аеропорту не минає і дня без поранень. Головна проблема – евакуація поранених на безпечну територію. Ось на що бойовики перетворили автомобіль одного з батальйонів, у якому бійці везли свого пораненого товариша. У ранених зачастую буває, скажімо, це навіть, я можу сказати, тільки по нашій стороні дороги, як би, і по 6 чоловік в день. Учитывая те, що тут стоять різні підрозділення, там, як би, і воєнні, і батальйони, і от, то централізований, скажімо так, воєнний, медицинний, ну, тут ні. Стріляють терористи і по мирних жителях. За тиждень так званої тиші тут розбомбили чимало будинків, де залишаються цивільні – 200 людей. Більшість пенсіонери або ж селяни. Під артобстрілами вони зібрали урожай зернових – 80 тонн. А живуть без світла, газу і без грошей. Зарплату їм уже, говорять, навіть не нараховують. Навіть приходили з Донецька, значить, люди пішком, щоб убрати урожай, який ще залишився. Ми повинні убрати урожай. Ми сімейноводське господарство, вирощуємо сорта нові зернових ячменя, зимої пшениці. І треба було зберігати ці сорта. Ще одна гаряча точка – Дебальцеве. По ньому бойовики у неділю вдарили 13 разів. За інформацією нашого джерела, в районі Нікішиного терористи ввели вогонь з урагана. Найбільша точка напруження знаходиться поблизу населеного пункту Дебальцево, саме на цей населений пункт, а також ті населені пункти, що межують з ним, припадає найбільша кількість обстрілів. Олександр Казакова, Ірина Баглай, Олександр Данилов, телеканал Інтер.